Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця. Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Євгенія Гончарук. І далі поговоримо про НАТО і підтримку від цієї країни. Зокрема, підіб'ємо підсумки засідання Ради Україна-НАТО, яка пройшла напередодні. Ну і крім того, про те, насправді, яким може бути майбутнє цього альянсу, тому що, звісно, багато хто очікує, що у 2024 році на черговому саміті, ювілейному саміті, Україні такі скажуть заповітні слова. Тут йдеться про запрошення, про політичне рішення саме запросити Україну до альянсу. Наскільки це реалістично, про все це будемо говорити далі. Сергій Джерч, голова громадської ліги, перепрошую, Україна-НАТО, вже з нами на зв'язку. Пане Сергію, вітаю вас. Вітаю вас, вітаю. Отже, один з підсумків, про які вже повідомили офіційно за підсумками цього засідання, союзники сказали, що нададуть подальшу допомогу Києву і нагадали саме про плани зміцнити протиповітряну оборону нашої країни. На вашу думку, це може бути справді для нас відчутно, тому що ця зустріч все-таки була на рівні послів, очевидно, вони повернуться до своїх столиць, проговорять, і ми очікуємо на якісь нові пакети допомоги, саме сконцентровані на захисті нашого неба. Ну, саме так. Тут зрозуміло, що Рада Україна-НАТО – це новий орган, створений в минулому році. Це фактично третє засідання. Установче було після Вільнюсського саміту, де, власне, ця Рада була сформована. І на вимогу української сторони, саме як реакція на ці масовані обстріли України, які були в новорічні дні, фактично біля 300 ракет, крилатих ракет, балістичних ракет було запущено по Україні, біля 200 шахедів. Україна звернулася до партнерів з тим, щоб обговорити це питання і прийняти якісь міри, якісь кроки. І тому, власне, Рада ця як працює як система як кризового реагування на подібні загрози, відповідно, і тут ми очікували і бачимо, в принципі, таку адекватну оцінку, яка полягає в тому, що, перш за все, на Раді оцінили ситуацію в Україні. Біля 80% протиповітряної оборони України відбиває ці напади. Зрозуміло, що нам потрібна більша кількість протиракет, щоб знищувати ці і безпілотники, і балістичні ракети, крилаті ракети, які летять по Україні. В цьому плані біля 4 країни європейські: Німеччина, Румунія, Нідерланди і інші вирішили закупити біля 1000 ракет «Патріот», які нададуть Україні, поповнять західні склади, але нам нададуть Україні також ці ракети. На Раді йшлося про те, що потрібно наповнювати нас саме цими витратними матеріалами, скажімо так, до системи «Айрісті», «Скайнекс» німецької, до системи «НАСАМС», «Патріот», з тим, щоб ми могли захищати територію України, перш за все великі міста, де сконцентроване населення, сконцентроване виробництво, в тому числі і промисловість військова. І щоб в цьому аспекті ми почувались краще, тому що зрозуміло, що на ту кількість ракет, які є в Російській Федерації, треба мати декілька разів більше протиракет, тому що не всі протиракети досягають цілі, і для такого міцного забезпечення потрібно мати достатню кількість всього. Також завершу думку, що йшлося про надання нових систем протиракетної, протиповітряної оборони з тим, щоб в подальшому українська ця система вся інтегрувалась і більш ефективно працювала. Я справді з приводу ППО хочу дещо от уточнити. Для мене дуже, знаєте, болісне було повідомлення. Воно, щоправда, з посиланням на канадську пресу було про те, що Канада досі не доставила в Україну систему ППО NASAMS, яку обіцяла ще рік тому, і не зрозуміло, коли це станеться. Якщо вчитуватись в деталі, там, звісно, йдеться про те, що там була ціла схема, і от одна з компаній, яка начебто мала би займатися побудовою цих систем, заявила, що немає контракту на виробництво за запитом Канади. І якось це все виглядає дуже сумно, що проходить, наприклад, рік, і одна система
яка там мала до нас надійти дуже давно, так і не з'явилася. І насправді ось протиракетні ці ЗРК, про які ми говоримо, Patriot, Iris-T, вони, ну, правда, поштучно у нас, а вони вкрай нам необхідні. Чи можемо ми очікувати, на вашу думку, прориву? Тому що ну, треба ось цей темп наростити країнам-членам Альянсу. Знаєте, я чула таке порівняння, що Росія, вона там може виготовляти доволі примітивне і просте озброєння і працює на завжди на кількість, так, а країни НАТО завжди працювали на якість. І треба тепер ось цей інший критерій нарощувати. Наскільки це можливо, і наскільки готові і спроможні країни Альянсу це робити? Ну, можна піти шляхом нестандартних рішень. Я б сказав, що, дивіться, є чудовий приклад в економіці об'єднання енергетичних систем України і Європи. Чому б не об'єднати протиповітряну оборону України і НАТО, або, бодай, східноєвропейських країн, щоб все працювало разом? Ми бачимо, що залітають ракети на територію Польщі, залітають безпілотники на територію Румунії. Тобто, фактично, ці країни втягуються в цей конфлікт. І ну, створення такої інтегрованої протиракетної, протиповітряної оборони України і частини наших європейських союзників – це тільки посилить цей процес. І це зовсім не є ескалацією, тому що там, звичайно, в Брюсселі часто побоюються там якесь загострення, щоб не було ескалації. Так, це не ескалація, тому що і в статуті НАТО, і в статуті Європейського Союзу йдеться про людину як основну цінність, її захист, захист її життя, безпека. Україна рухається шляхом до членства в Європейському Союзі і в НАТО. Тому варто захищати всіх європейців, не тільки тих, хто живе на території країн Європейського Союзу, а й поза ЄС. І думаю, що тут це б не виглядало як ескалація, тому що така інтеграція, вона б не вбила жодного російського солдата, не перевернула б жодний російський танк, але посилила б безпеку для наших громадян. Тому, я думаю, такий варіант був би нестандартним підходом. Я просто неодноразово в цьому контексті, мені дуже важливою видається ця тема, яку ми з вами зараз порушили, запитувала на прикладі от тих випадків, коли на територію Польщі, по суті, так, пролітали і залітали доволі глибоко російські ракети, навіть вже, я думаю, ми можемо говорити не про одну, і польське ППО та літаки нічого не вдіяли. І коли запитуєш почасти у фахівців з міжнародної політики, чи можуть, наприклад, домовитись або Україна з НАТО, або Україна з Польщею про те, щоб от був справді якийсь захист, наприклад, прикордоння, наприклад, так, ось цієї прикордонної якоїсь зони, багато хто каже, що ось збиття ракети, наприклад, російської над територією України, але система, яка перебуває на території Польщі, буде означати втягуванням цієї країни у війну. Ви впевнені, що так не буде сприйнято це Російською Федерацією, але, очевидно, на Заході так думають і цього побоюються. Російською Федерацією все сприйнято погано. Взагалі існування Польщі – це, ну, погано сприйнято Російською Федерацією. Існування України погано сприймається Російською Федерацією. Тому, щоб там не було, якби вони, звісно, будуть там якісь свої заяви пропагандистські робити, ну, на це не варто зважати, я думаю. Потрібно робити якісь кроки серйозні. Ну, бодай, інший варіант, тут ми бачимо, що територія України обстрілюється із території Російської Федерації. Запускаються ці крилаті балістичні ракети, запускається система С-300, яка часто вдаряє по Харкову, там 40 секунд підльотний час, просто людям важко навіть в такий час переховатись в безпечне місце. Тобто, як на це реагувати? Ми 2 роки дивимося на все це і
ну, шукаємо все більше систем захисту, щоб захищатись від цих ракет. Ну, потрібно нам розв'язати руки, зрештою, і дати добро на використання далекобійних ракет по військових об'єктах на території Російської Федерації, яка веде війну. І тут, я думаю, це був теж би один із таких нестандартних кроків, хоча нічого дивного в ньому немає. Ми бачимо, сьогодні Росія використовує боєприпаси і амуніцію військову, і ракети, зокрема, і безпілотники, які отримує з Ірану, отримує з Північної Кореї, балістичні ракети, це вже зафіксовано, і це питання розглядалось навіть на Раді безпеки ООН. Тобто Росія використовує такі засоби інших країн, щоб наносити такі агресивні удари по цивільним об'єктам в Україні. Чому ми не можемо знищувати їхні пускові установки чи там аеродроми, з яких злітають ці літаки, бомбардувальники, зокрема, і значить, наносять такі втрати для української сторони. Я думаю, що це був би теж нестандартний крок. Ну, з іншого боку, посилити просто виробництво, допомогти нам створювати, можливо, як спільне виробництво такі ракети, дрони, в принципі, щоб ми могли дійсно зменшувати загрозу для України шляхом знищення російських військових об'єктів на території Росії. Я у зв'язку з цим, пане Сергію, вас запитаю. Сьогодні пролунала заява президента Естонії, що вони виступають за те, аби дозволити Збройним силам завдавати ударів по РФ. Очевидно, ми говоримо про санкціоновані військові об'єкти саме західним озброєнням. Як на мене, все дуже логічно і вкладається якраз в ту тезу, про яку ви говорите. Чи готові, на вашу думку, країни Альянсу піти на це? Це було б чудовим, таким, знаєте, як на мене, справді етапом. Ну і далі ми би могли говорити там про те, що справді це дозволило би нам використовувати ті самі Storm Shadow, Scalp саме на ту глибину, на яку нам потрібно. Ну, очевидно, не всі готові. Якщо з цього починалось таке якби обговорення навколо підтримки України в цій російсько-українській війні з тим, що там з самого початку, з 2014 року нас то закликали не чинити опір там, щоб, можливо, досягти політичного порозуміння якось там. Це лише підсилювало апетит Російської Федерації, яка відчувала свою вседозволеність. І чому саме такі підходи? Ну, тут важко сказати. Завжди є дві причини. З одного боку, це таке побоювання природні, якийсь такий страх природні, і вже покоління виросло, і політиків, і лідерів, які не пам'ятають ту війну і ту загрозу, і як на це потрібно реагувати, щоб це знищити. І їхня така м'якотілість, я б сказав, вона лише буде сприяти тому, що вони передадуть ці проблеми своїм дітям і онукам, якщо не знищувати тоталітарні режими сьогодні, якщо допустити, щоб на землі це було модно, популярно, і якби всі прагнули бути такими агресивними, як є приклад Російської Федерації, скажімо. Це один варіант. Ну, інший, це ж ми знаємо, вплив Росії на політиків, сприяння тому, щоб вони приходили до влади. Росія ж фінансувала там будь-яких політиків, там праворадикальних, ліворадикальних, які між собою іноді там конфліктують, але Росія і тих підтримує. Головне, щоб хтось прийшов до влади і відпрацьовував ті наративи, які Росія посилає. Тому ми це теж бачимо. І
Як результат цього всього немає консенсусу в одному, в другому, в третьому питанні. І немає консенсусу, немає рішення. І це якби проблема. Потім рішення приходить, але це вже такими надзусиллями або надмірними жертвами, або ну, якоюсь трагедією. Тоді це вже якось пробивається. Дуже добре, що Естонія вийшла з такою ініціативою. Я думаю, що десь важливо, щоб не тільки ми про це говорили, а і самі окремі країни, окремі лідери європейські теж просували цю думку. Це запорука того, що рано чи пізно така позиція буде прийнята. Я ще хочу уточнити вас, пане Сергію, нагадаю нашій аудиторії, що Сергій Джердж, голова громадської ліги Україна-НАТО, з нами на зв'язку. З приводу теж певного розуміння, що у 24-му році готовий альянс надати Україні, вони навіть говорять про те, що мільярди євро підуть цьогоріч на підтримку нашої країни. Скажіть, будь ласка, чи це справді буде йти мова про те, що загалом на ось цю оборону, яка є не лише їхнім питанням внутрішнім, так, і не лише питанням альянсу, а зараз і питанням загальносвітовим, і якраз Україна, як на мене, де-факто є східним флангом НАТО, чи буде іти мова про те, що ці країни будуть збільшувати видатки на рівні там хоча б тих самих 2% ВВП, що не кожна країна робить. І мені здається, навіть канцлер Шольц лунав дещо, так знаєте, ну не те, щоб ображеним, але з претензією лунали його слова, на мою думку, що якби всі так підтримували, ну що мають підтримувати інші держави і в ЄС, і в НАТО, Україну, так як це робить Німеччина. Вони справді по обсягах випереджають, мені здається, багатьох. Що ви скажете, чи будуть ось ці кроки свідомі саме на збільшення кількості видатків на оборону і що це стосуватиметься України? Ну, це було б чудово. Справа в тому, що потрібно раз і назавжди відбити тим тоталітарним режимом вести таку політику. І перемога України, саме яка б виглядала з виходом нашої армії на наші кордони, включно з Кримом, з Донбасом, це б продемонструвало. Ну, далі там які процеси почнуться в Росії, там розпаду, там і так далі, це вже якби їхня внутрішня справа, хоча це вже якби інший етап протидії цьому тоталітаризму, але це б для нас була перемога, а для всього світу приклад той, що не потрібно так вчиняти. І це б дещо зміцнило мир глобальний. А взагалі до цієї війни російсько-української тенденція була міжнародне скорочення видатків на озброєння. От ви згадали 2% валового внутрішнього продукту на свої армії, країни-члени НАТО повинні були б давати, в них така є внутрішня норма. Але вони цього не робили більшість, тому що ну нічого не передвіщало біди, так би мовити, економіка, розвиток, бізнес. І в світі теж була така тенденція. Лише 3 країни постійно нарощували свої видатки на оборону. Це Росія, Китай і Індія. От. А решта країн то так собі це все проводили. Те, що зробила Росія, вона фактично запустила маховик гонки озброєнь по всьому світі. Тому що ті країни, які навіть за тисячі кілометрів від цього конфлікту, вони бачать, що якщо у вас слабка армія, якщо ви не можете захищатись, міжнародні закони не діють, ніхто вас не захистить. Проголошення нейтралітету – це лише значить, таке самознищення, тому що ніякий нейтралітет не діє. Приклад України це показав. Україна була нейтральною позаблоковою державою з 2010 року, ми це знаємо. І в 2014 році на таку країну Росія здійснила напад. Тому це не діє. Тому потрібно захищатись. Захищатись, значить, збільшувати витрати на оборону по всьому світі. А як наслідок, зменшуються витрати на дітей, на охорону здоров'я, на культуру. Тобто в глобальному людство, як таке, втрачає від таких дій, які проводить Росія, Кремль і персонально Путін.
Я сподіваюся, що це розуміють і будуть діяти наші партнери в Альянсі. Пане Сергію, маємо ще трохи часу. Я хочу дві такі важливі речі обговорити. Перша стосується наших сподівань щодо наступного саміту НАТО, який буде, здається, я просто різні бачила дати. Хтось говорить про літо, а хтось говорить про кінець 2024 року. Володимир Зеленський, якраз виступаючи зараз з промовами в країнах Балтії, говорив, що Україна заслуговує на запрошення до НАТО на саміті у Вашингтоні. І, по суті, каже наступне, так, що ми сильна армія, яка точно посилить Східну Європу, країни НАТО, ну і багато чого там проговорив правильного. Водночас я дивлюсь на одне з інтерв'ю останніх колишнього міністра оборони Андрія Загороднюка, і він щодо цих перспектив наших говорить наступним чином. Даремно сподіватися, що Україну запросять в НАТО на саміті у Вашингтоні. Подібні очікування взагалі є нереальними, принаймні, допоки на території України триває війна. Однак ніхто не обмежує нашу державу впроваджувати стандарти НАТО, як це робили Фінляндія та Швеція. Я розумію, що робить президент Зеленський, але, звісно, ось ці такі очікування, вони породжують потім розчарування, якщо цього немає. Коли ви чуєте такі холодні такі, як холодний душ, слова, що нам не треба цього очікувати, що би ви на це відповіли? Це така просто сувора реальність? Ну, ні, ви знаєте, ну, потрібно бути реалістами. Не потрібно бути супероптимістами або песимістами. Тому що це якби крайнощі. Ну, дивіться, якщо ми всі будемо от таку сурору реальність повторювати собі кожен день, що нічого не буде, нічого не зроблять, бо ми такі фахівці, що ми бачимо це наперед, що нічого не вийде. Ну, тоді в НАТО сядуть і скажуть, та вони в Україні нічого ж не очікують від нас. Тому нам і не потрібно якби тут зайві клопоти. А з іншого боку, ми очікуємо, ми думаємо, що всі ці заяви, які злунали щодо України, двері відкриті і так далі, ми якби хочемо побачити, як це буде працювати. Тому, будь ласка, в НАТО, робіть щось, зробіть якісь кроки. Тобто вони постійно мусять думати, як нам відмовити. А це не просто. Тому що чому нам відмовляти? Що стосується війни? Жодного документу немає, де це написано, що така країна не може бути прийнята до НАТО. Якби такий документ був, нам би його показали. Там параграф, розділ, стрічка така, абзац такий-то. Немає цього. Але, ну, зрозуміло, що суб'єктивно війна впливає на цих лідерів. Ми ж не можемо це заперечувати. Дійсно, впливає, і вони, якби, гальмують цей процес. Але тут, якби, ну, не те, що там хто кого переграє, але, якби, ми повинні відстоювати якийсь позитивний для себе план і йому слідувати. Те, що там, що в них в документах такого немає, то ми повинні якби на це опиратись, що, будь ласка, якраз нам для чого НАТО створено? В НАТО повинно займатися космічними дослідженнями чи проблемами океанів. НАТО – це безпекова структура для безпеки європейських країн. Україна є європейською державою. Будь ласка, давайте щось робити. І зрозуміло, що якщо ми де-юре не є членами НАТО ще, то ми повинні ставати де-факто членами НАТО. Зокрема, і та інтегрована система протиповітряної оборони, яка могла б бути у нас з НАТО, це крок до такого набуття фактичного членства. Те, що ми запроваджуємо стандарти НАТО, це крок до набуття такого фактичного членства. Тому тут зайві очікування не потрібні, так, воно приносить розчарування. Але які зайві? Ми хотіли б бачити запрошення і
запрошення це нікого ні до чого не зобов'язує. Україна ще не є ще членом НАТО після надання такого запрошення. Підуть процеси там теж адаптації, взаємосумісності і так далі. Це ще теж невідомо, який час може тягнутися. Але це вже ну така пряма дорога, це вже серйозний такий крок. Тому чому таке не зробити? І ми очікуємо від наших партнерів теж таких неформальних, нестандартних кроків, сильних кроків, які б ну, виглядали, що це роблять сильні лідери сьогодні. Тому що ми сподіваємося, що і в наш час є такі сильні лідери, які були колись, яким був колись Черчилль, там Деголь чи інші відомі європейські персони. І Україна, і українська армія за ці місяці довгі вже довела, що неможливого немає. Справді, в цьому контексті, мабуть, так і завершимо. Дякую вам, пане Сергію. Сергій Джердж, голова громадської ліги Україна НАТО, був з нами на зв'язку. Скоро знову повернуся до вас, а поки що поступаємося новинам. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.